Ми вже. О. Так, о 13 годин, вже 17.09. Та де 17? У мене не переведено. 18.09. Це воно щось моє пудалко не працює. Добрий вечір. Це, як і завжди, йод. Це вагабунду, якому вдячні, що завжди йод тут. Ми також вдячні адвокатській об'єднанню Моріс Груп, без підтримки яких би ми не виходили, тому що Моріс Груп підтримує завжди справжнє. І в нас ще один дорогий гість, як кажуть, на веселю дорога родина, прекрасний режисер, журналістка, режисериця, мабуть, тепер треба казати. Режисерка, ну можна і режисер. Ну, а режисериця не підходить? А, ти знаєш, ну, що звучить режисер... гарно, звучить гарно, хай буде, най буде. От. Театрознавець, письменниця. Будь ласка, ювелка Маруся Нікітюк. Марися Нікітюк, привіт, Марися. Привіт. Давай поговоримо про Україну в війні, про українців в війні, про тебе в війні і про кіно обов'язково. Угу. Залюбки. Так. Дивись, тебе стала війна в Києві, як я розумію, так? Яка ти була перша емоція? От, коли ти почула музику, всі зранку так, раз, і що? Ну, мене взагалі, мені 23-го ввечері стало дуже зле, прям я злягла. Фізично, так? Да? Фізично, ага. Ну, я працювала, сиділа за комп'ютером, там заповнювала чергові якісь заявки мистецькі ці всі. Гранти, і мені раптом просто, знаєш, як зрубає, я доповзаю до ліжка і там залишаюся. І перше, що я, а я ж, ну, не прийшла Мінерва, цей О, шкода, що на кітку з собою, тебе там така кітка, що... Не змогла, ну, що-небудь придумаю. І вона з під земною, і я так чую, бум-бум, 4.20. Я відкриваю так одне око, думаю, яка дурна ідея зривати ці салюти. А ти прокинулася від вибуху такий? Так, да, так, да, я така, пум, ну, ППО працювало, угу. І я прокидаюся, так, я прямо чесно кажу, одне око так відкриваю, думаю, ну, якісь ідіоти, я ще думаю, блін, ну стан такий напружений, а вони салюти в 4 години зривають. І далі закриваю око, чую, пум, відкриваю друге око, думаю, ні-ні, ну ідіоти ж повні. І на третій я вже повністю підірвалася. Знаєш, як це називається, я так зняла, як, таке було враження, що я зняла ковдру і вже була вся одягнена. Тож я так, ну, я так метафорично, дуже швидко зібралася, почала. Приїхав мій хлопець. Тобто ти вже все зрозуміла? Да, я, ну, а я залізла в Фейсбук, там була перекличка, і хтось, я не пам'ятаю, чи з Телеграму, чи з Фейсбуку, оголошення війни Путіним, типу. І... Не було оголошення війни. Ну, що, взагалі, менше це, війна почалася. Да, там була якась типу новина, що, ну, коротше, що... Спецоперація. Да, спецоперація, так, да, так. Да. Ну, тож зрозуміло, що то їхні, ну, да. Зої, їхні, тут, собача мова, а людей це називається війна. Війна. Да. Це в москалі вони не можуть навіть посадити, що називають війну війною. Да, да. А ми можемо, слава Богу, ми вільні люди, за це ми за це ми якби боремося і будемо стояти. Ми щоб називати біле білим, чорне чорним, війну війною. І бути вільними, тому що це, звісно, аскетинівшася країна, яку не хочеться, ну, тобто, мені іноземці дзвонили, кажуть, ну, ви там, може, якось домовтесь. Я кажу, ребят, ви, а, ну, та як нам, ну, як домов, ну, от, що? Кажуть, ми за мір, я кажу, ну, не кажу, а ви хочете собі в президенти Путіна? Ну, от, і вже стали, вже, це був другий, перший чи другий тиждень війни. І вже пішли оці репресії російські, вже почали типу закони вони приймати. Я кажу, ви ж бачите, ви ж не, ну, ви ж бачите, що там відбувається. Тобто це... Перший момент. Да. Оце ти все, ти зрозуміла, да. Що почалося, угу. Те, що називається. Угу. О, да, я почалося і приїхав мій хлопець, він там вони з друзями плани якісь робили, що робити, якщо почнеться війна. І я пам'ятаю цей момент, ми такі сидимо, напружені, нам, ну, от я зібралася, кішка бігає, ну, Мінерва така, ну, нервова, і він точить мені ножи. І от ми сидимо, знаєш,
вже п'ята година ранку, там п'ять чимось, і от ми сидимо на кухні. На фіа, щоб типу якось зайняти себе. Ні, щоб ми збирали, нам треба було виїхати. Ну, там була домовленість, що ми зустрічаємося от, з Чижом, з Єгором, що ми зустрічаємося на кіностудії Довженка, тому що ну раптом ніхто ж не розумів, що буде. Раптом відключить зв'язок, раптом щось почне таке відбуватися, що ми загубимося. І от була точка збору на кіностудії Довженка, як то як символічно, як кіношник провела от день там, перший день війни. І була чітка якби ідея, і у моїх батьків в тому числі, що я маю поїхати. Ну, в разі чого я маю поїхати з Києва. Я дуже не хотіла. І все вимагала якось, напевно, то на OLX питалась дробовик купити, з мене всі сміялися, ну, тому що так не вийшло. І от ми сиділи, точили мені ножика, щоб у мене просто був з собою, типу, ніж, ну, банально, щоб я, ну, кухонний, звісно, маленький. Ну, хоча б від насилля якогось, якщо як жінка дійсно. Так. Я потім вже в селі на Рівненщині ще прикупила собі молотка. Ніхто не мені питають, на що тобі той молоток? Я кажу, ну, по-перше, це красиво. І так мені того молотка хотілося, що-то там ще сокира лежала, але вона була подорожча. От, ну і то вже взагалі така. Буде тобі треба сокира, я тобі нараджу нормальну, хорошу, да. Задоволення. Ну, тобто, таким чином можна сказати, що прийшов от стан, різкий перехід від мирного життя у цю примарну зону. Так, відразу, я знаю, що ну, ми всі люди різні, у нас різна психіка. У мене є там знайомі, яких вирубило на кілька днів. Там є люди, ну тобто. Чому це вражалося? Ну тут знайомі просто кілька днів взагалі не могли нічого вирішити. Да, і це не значить, чи чоловік, чи жінка, це да, типу да, так. Це, да. І не могли зрозуміти, ну тобто прийняти, тобто варіантів багато, да, їдемо туди, не їдемо, теж варіант. Шукаємо. Ну, ступор, коротше, впав. Да. У деяких навпаки, тобто люди, які з там мої знайомі, друзі, які були пов'язані там і з військовою справою. Ті дуже чітко всіх, кого треба було, вивезли, і там за два дні справилися і поїхали в відповідні місця, де на них уже чекали. Я дуже не хотіла їхати з Києва, тому що це якийсь такий от момент. Ну, я розумію, що війна, да? Я розумію, що агресор двинутий на всю голову. Да? Що це якась от метафізична боротьба добра зі злом. Так і є, насправді. Що це, і що це, ну, це хоч і, як виявилося, карикатурний противник, але він все одно доволі небезпечний. Але оце усвідомлення, що тебе якесь хуйло змушує тікати, ну, тобто це якесь от питання гідності. Звичайно. Що так. Я мушу тікати з свого дому, тому що расисти з якогось там 2005 чи 2012 собі активно включили в турбофазу цього фашизму. І у них там був такий, у них є такий програмний документ «Проект Росія», книжка, я вчитала про неї сьогодні у Пастухова, це російський. Борис Пастухов, це що в Лондоні він сидить. Так, да, він Борис, коротше, Пастухов. Ну, так. Він щось, виявляється, от він в 12-му році про це написав. Сам киянин, до речі. Він типу, як там, і там трошки. Да, але, в принципі, і я прочитала з жахом цю ідею про цей проєкт «Росія», да, типу, цю книгу, яка анонімно написана, де типу, просто ну, білим чи чорним по білому написано, що демократичні цінності Росії ворог. І типу, давайте, ребята, запрягаємо коні в сторону апокаліпсиса. І ми якось це все прошльопали. І от я ж кажу, що із-за того, що от це кучка фанатиків, які афанатіли цей весь свій народ, який готовий до цього. От я тобі задам питання конкретне. Хто прошльопав? Хто мається на увазі? Ти знаєш, весь цивілізований світ. І ми в тому числі. Ми, Україна, в тому числі.
А розумієш, okay. мені здається, знаєш, що я подумала? Мені здається, нас мали би, ну якби, теж таке от, якби що. Але мені здається, це має бути цілий інститут. Це цивілізований світ нам говорив 3 місяці підряд. Ні, місяць тому, і ну, ми готувалися. Так, а це ж не місяць. Я ж кажу, ну. Це, розумієш, коли нам почав говорити цивілізований світ, що на вас нападуть, з 21-го, ну, з вересня фактично. Mm-hmm. А це вже було пізно, там вже все вирішили, розумієш? А оцей момент їхньої ескалації, цієї шизофренізації, він відбувався на наших очах. І я вже пам'ятаю, розумієш, я була 6 років театральним критиком. Mm-hmm. А з 2007-го десь по 12-й рік. І, ну, як ти розумієш, як театральний критик, я їздила, у мене було дві точки, в які їздила постійно. Це Варшава і Москва, тому що це найбільші театральні міста сусід, у яких машина театру має свої задачі. У поляків це обговорення, у них завжди в театрі, це як у них от іде якась проблема, потім роблять п'єсу, і потім газета Виборча пише, ну і потім вони обговорюють цю проблему через уже вистави. Тобто для них це спосіб такого веча, сейму, да, от театральне обговорення складних і болючих питань. А для Росії театр це, ну, це противоположне, це метод пропаганди. Тому і там він був потужніший за наш. Я туди їздила регулярно, ну і по світу якби їздила. І я дуже багато часу проводила в Росії до 2010 року. Я пам'ятаю, перший раз я приїхала в Москві. Я перший раз приїхала, мені там так сподобалося, там всі такі, знаєш, такі жорсткі, і мені хотілося якогось такого драйву дуже тут. А потім з часом я почала більше помічати на вулиці цих клікуш, да, які от ходять. І, ну, у нас є там бомжики, там сплять, там сигаретку попросять. А там я, оскільки я проводила там кілька місяців, а потім мене не було, я приїжджала і я почала спостерігати таку динаміку. Динаміку агресії неймовірно. На вулиці стало більше людей, які, ну, цих от сумасшедших, які просто орали. Ну, і вони на тебе кидалися. Я ж кажу, для мене це був типу, ну, шок. Тобто агресія висіла в повітрі вже. Так, да, і от в 10-му, коли вже така була дурна ситуація, коли ти в метро заходиш, ну, я розумію, час пік, коли тебе там всі запихуються. Ну, так. Візді. І в Японії, і в Києві, і в Токіо так. Таке саме. Але це було якось так, що приїжджає поїзд, і мене прям, і от знаєш, і раптом це як от перед тобою тебе відштовхують просто. І не ну, і як і ліктями, і наступали мені на ноги. Не тому, що в мене на лиці написано, що я українка, ні, ні в якому разі. А просто тому, що можуть. Ну, між собою. І мені там стало настільки, ну, я якось так раз, от я пам'ятаю, 10-й рік, що я припинила. Більше я туди не їздила, бо. Ну, там стало мені якось от прямо в повітрі, я відчувала, що це загрозливо, що це більше не круто, не агресивно, так в якому хорошому сенсі, да, типу тонусу, і не сексуально, це просто насилля. І воно от є в повітрі. І я ж кажу, що і жахливе ставлення до, ну от я завжди, завжди у мене, ну, в кав'ярні ти говориш там, якщо, ну, офіціанту, ти залишаєш чуві, ти говориш, будь ласка, ну, тобто, ну, це така ж людина є, ну, це взагалі, це не обговорюється. Ну, більше того, ну, тобто, це нормальна професія і нічого тут такого немає. А в Москві, от якраз в 10-му, я помітила, що майже вся, весь став був там, ну, таджики, ну, коротше, не росіяни. І вони жахливо до них ставилися. Тобто, і... Причому навіть з твого кола, який ти знав, з театральних, умовно кажучи, і ну, так далі. Ну, з театральних, ні. Якось ми... себе стримували, не показати звільне лицо, чи в принципі? Ні, з театральних якраз, з театральних більш того, що там якраз люди, з якими я спілкувалася, ну, на жаль, от найкращі люди, яких я знала з Росії, це був Міша Угаров, Єліана Греміна, батьки театру ДОК. Ага. І оцеї нової драми, і взагалі, тобто, театру Непромагнітського робили вистави, театру документу. І зрозуміло, документ, що з часом це став документ злочинних дій всередині Росії по відношенню до своїх же громадян, не до інших, до своїх. І ні Міша, ну, Єлена до цих страшних днів, по-моєму, слава Богу, що не дожили, але коли вони померли, для мене це стало якось так, що я зрозуміла, що більше я, ну, от. Вони померли від чого, чекаєш? От ти знаєш, я... Вірус, ну, ти ж не старі, вони ж молоді. Ні, там,
Я не пам'ятаю, там помер спершу Міша Угаров. Я, чесно кажучи, тобі скажу, що ну, я забула. Да. А через деякий час Лена, просто що це були такі, ну, для нашого театральної тусовки, і яка трошечки, да, межувалася з росіянами, да, це був такий удар. І з ними, тому що це були такі дуже дійсно суперлюди і супер по своїй ідеології. Зараз так, контакти з кимось є з Росії, допустим? Хтось це написав, типу, вибач, ми на вашій стороні, або я не знаю. Мені особисто ні. В Фейсбуку писав Міша Дурненков, і ну, більше це, звісно, схоже на нема слів, що на це капець, як ми це все пропустили. А Женя Гінділіс, по-моєму, прекрасний продюсер російський, який після 2014 року не працював більше з державними грошима, ну, кіно. І знову ж таки, там його там почитую кількох. Але загалом, тобто мені особисто ніхто з моїх, ні, дехто з знайомих написав. І вони виїхали. І ми з ними я не підтримую типу ніяких цих. І у мене там є, якби були родичі, як у більшості українців. О, родичі є, так? Да? Ну, я вважаю, що вже нема. А, тобто ви контакти до того не мали, чи обірвалися контакти в зв'язку з війною? У 2014 році у мене там живе тітка, рідна сестра моєї матері. І ну, тобто буквально двоє, пряма кров, так. Да, да. І двоє двірних братів, ну, яких я дуже любила свого часу. І в 2014 році вони дзвонили моїй мамі і казали, що вона фашист, що... Ого. Да. Я попросила ненормативною лексикою їх більше ніколи сюди не дзвонити і забути сюди дорогу. Це по скільки років твоїх братів? Один десь мого. Ну, приблизно твої ровесники. Да, да. Ні, але то, ну, одному десь під 40 з копійками, другому десь 30. Ну, тобто дорослі чоловіки, да, з головою вон. Так, да, і більше того, що я постійно... Я ще пам'ятаю, я коли мала туди їздила в Пітер, і у них постійно от в колах була якась розмова про якихось піндосів. Ти розумієш, а я, ну, мені скільки це мені було років? По-моєму, 18. Я ніколи не була от в цій лексиці 90-х, знаєш? А ти знаєш, кого називають піндосами насправді? Ну, вони в американці. Кримські греків. Серйозно? Кримські греки, ті, що в Криму греки. Це піндоси, це назва не... Погано їх називають, так і не піндоси. Піндос, так? Це вже потім американці. Насправді піндоси – це кримські греки. А, ні, я цього не знала. Але вони мали на увазі американців. Ну, ясно, зрозуміло. І там, розумієш, це скільки років було? Це було, ну, 15 точно років, ні, ну, 10 років назад, може, 5, десь 15, коли я туди приїхала. І от оця от, і у них була якась така, таке, якесь таке, така зверхність цікава. От, до речі, от дивися, я тебе хочу спитати, ти ж, я був в Росії, ми з концертом їздили, і взагалі, є відчуття, я в армії служив з русскими. І я це відмітив дуже давно, що в них одна з головних отрис, які відрізняють, у них постійна зверхність до всіх. У них це так, як крові в генах зверхність є. От, от буквально відчуваєш, навіть якщо він з собою рівно, ну ти відчуваєш от зверхність. Це ж, ми ж для них всі, типу, колхоз і так далі. Yeah. Українці, це, типу, колхоз і так далі, це в принципі. Mm-hmm. Тобто, дивись. Я ж забув, коли починав сказати, що тобто Маруся кінорежисер, відомий кінорежисер, якщо ті, хто дивиться не сильно в темі, то на секундочку, Маруся мала номінації і призи в Каннському фестивалі на Берлінале, щоб ви собі зрозуміли, якого рівня артист передо мною сидить, артист, що називається. Спасибі. Ну, правда. І фільми Марусі. Марисі, да, так, звісно, Марисі, да. Коли падають дерева, який просто прозвучав по всьому світі, по багатьох фестивалях, його багато закупили. Потім це останній фільм Яніна, це про тема раку, да, була. Тема раку, і це пов'язано з персоною живою, буквально, це як документ. Ми ж можемо назвати її ім'я. Це ж, ну, це не секрет. Яніна Соколова ініціювала багато ініціатив з приводу журналістка раку. Відома, да. так. І одна із них – це от художній фільм Яніна, який ми
Власне кажучи, я писала сценарій. Ну, ми це, mm-hmm. Це замовлення, це узгодження, mm-hmm. Це зрозуміло, що це там не. Це спільне таке висловлювання. Ну, але тема страшна. Тема страшна. Я брала десь кілька, 3 місяці інтерв'ю у хворих на рак, да, тому що у мене... Це тяжко було? Да. Тяжка робота? Але ти знаєш, я ще скажу, у мене, дивись, це... Я можу плутатися зараз, тому що я вже до війни не пам'ятаю. У мене, по-моєму, в 19... У мене загинула від раку моя психолог, mm-hmm. До якої це мій перший психолог ever. До неї пішла ще коли це не було мейнстрімом, як то кажуть. І я 7 років до неї ходила, але Тіна Шевченко це була така мама. Тобто вона неймовірна була людина неймовірного серця. І вона обігрівала велику кількість, крім своїх дітей, які там безумовно її дуже любили, і це була для них неймовірна втрата. Вона обігрівала цим своїм серцем, батьківським фактично, велику кількість от нашої от навколо культурної оцеї от тусовочки, mm-hmm. культур, мистецьких оцих всіх котиків, mm-hmm. да, у яких там криша їде чуть що зразу ти падаєш в депресію. Їде, От, коли не знаєш, що робити, падає в депресію. Да, то, і вона, і це було раптово. Бо вони у неї було лікування, але воно раптом відмовило і не встигли знайти нове. І тому це було, вона тримала це в секреті. Це стало і це стало шоком для всіх, хто її, а її любили дуже прямо там за помпівки. Це було твою мотивацію, певно, її смерть для того, щоб ти робила Яніну якимось чином. Коли до мене звернулися, це в пам'ять там, я не знаю. Це от перше, що мені, тому що. Розумієш, зв'язуватися з темою раку, коли ти не є дотичним, це на початку може злякати. Ти такий, Боже, знаєш, чому це лякає? Тому що у нас якраз та ціль фільму, на мій погляд, ціль фільму вивести цю розмову, в загальний дискурс, тому що багато багато міфів, да, тобто, коли із-за того, що тема сильно не обговорюється, коли люди чують рак, вони падають в обморок і думають, і все, ти умреш, все. Я тобі скажу навіть більше. Я от особисто я, наприклад, не забуду людину, я ніколи не називаю, як кажу, канцер. Угу. Щоб не накликати, грубо кажучи. Я навіть слово рак в цьому сенсі не проговорю. Так, і насправді це, до речі, це про те, що ти кажеш. Так, і дуже велика кількість міфів навколо цього. Мені розповідали історії, коли дівчата, там от одна була настільки, вона злякалася цього лікування, побігла до якихось біоенергетиків, які сказали, що все нормально, все у тебе хорошо. Походу так не виявилось. Їй пощастило, все нормально. Тобто, але міфів навколо цієї теми якраз і знову ж таки не ту. Тому що люди так бояться, про це немає артикуляції продуманої і грамотної. Зрозуміло, що не треба всіх там страшати. І страх буває смерть боротися з цим раком. Я думаю, да, це да, люди дуже бояться. Да, тому що більше того, що є. Є велика кількість шансу того, що це не побореться. Але в раки лікуються в тому числі. Так. Да, більше того, що, наприклад, тут дуже велика кількість питань, які якраз лежать в площині того, що люди, одні з інтерв'юерок, вона казала, що на півроку зникла її, не пам'ятаю, сестра, якась родичка, просто припинила дзвонити, брати трубку. І через півроку вони зв'язалися, і вона каже, я там була беременна, мені треба було родити, я не хотіла тобі дзвонити, тому що мало лі. Здавалося би. І 21 століття, мало лі, це такі якісь такі речі, їх завжди треба проговорювати, тому що коли нам страшно, коли нам, те саме з війною, коли нам страшно, коли нам... Табу ще проговорити, це вже попускає якимось проговорювати чином. Проговорювати і варіанти, тобто шляхи, тому що ми боїмося чого не знаємо. І от якраз от одна із задач цього фільму було спровокувати цей дискурс, хоча він серйозно був піднятий і... Останні роки він так серйозно піднявся організаціями і жінки Афіни проти раку.
і ті ж організації Яніни Соколової, які вони влаштовували, і таблеточки. Тобто це все типу потихеньку напрацьовувалося, і от, от такий і стало завдання, і ідея така зробити цей художній фільм. Да? А щоб це було не тільки в площині публіцистики, да? І, а щоб це було і в художній площині. Вивши через такі способи. Да. Тому от і, але звісно, коли я погоджувалася, то для мене, да, то це відразу стало для мене кореляцією з Алевтиною. Я зрозуміла, що мені, ну, є людина в пам'ять, про яку я зможу це зробити. Тобто, для мене це був такий момент, що в пам'ять про неї я зможу зіткнути. Ну, тому що коли ти береш інтерв'ю, ну, перший місяць у мене було взагалі це, коли ну, я людина емпатична, да? Ну, так треба. І коли мені розказували от, там, свої діагнози, да, то я от відразу, от людина сказала, там заболіло, і от я прям сиділа, і мені там же, точно там же боліло. Емпатія. Я, до речі, ми хотів поговорити про Ніну трошки пізніше. Ага. От, і я, от, можемо. Я якраз тоді хотів поговорити про емпатію, ми якраз про це, бачиш, заговорили. Тобі якісь страхи? От ти говорила про страхи. Які у тебе страхи? Ти які? Є в тебе, які ти можеш зараз проговорити, скажімо, от, як на люди, мені як психоаналітику, тому що любий, хто тебе слухає на люди, він вже буде тобі психоаналітиком, допустим, хто тебе цей. Ну, ти знаєш, от з війною, чого ти боїшся, з війною у мене виокремився цей страх насилля, те, що я тобі говорила, да, тобою, насилля, да. Погвалтування, тому що я ж кажу, що смерть, субстанція невідома. Ми не можемо боятися смерті, да. Ми не розуміємо, що можемо боятися, да, смерті близьких, скажімо. Да. Це, да. Це бо страх з цим є. Доведеться якось, так, жити. Так, да. Так. І, власне кажучи, насилля – це та річ, з якою людям, жінкам доводиться жити, і я цю дуже боюсь. Це правда. І це ти зараз отримала цей страх, який ти входиш зараз? Він був трошки раніше, да? Тобто я розуміла, що, от, ну, що це типу такий, це така… така липка, така, знаєш, такий, він як такий страх, він така, як чорна така субстанція, наче воно до тебе липне все, і, от, ну, от, і ти брудний, от, навіть від страху брудний. А зараз це просто дуже актуалізувалося. І, чесно кажучи, страх, ти знаєш, у мене ще він був трошки місцями, але зараз він з'явився сильно. Страх не вписатися в нові часи, знаєш, не знайти собі ролі, ну зараз у нас війна, далі будуть, ну, можливо, вона буде в різних фазах, там, тому подібне. І страх не бути, не стати корисним, не знайти собі оцієї ролі. Та ладно, ти, по-перше, який може бути страх перед майбутнім, в майбутньому однозначно, щоб не було, є перемога. Да. І є той день, да, коли війни не буде. Так що тут вже страх цього, це може бути тільки от, дожити до перемоги. Страх не дожити до перемоги може бути, я не знаю. Ну, ну от мені от це от воно більше, як знаєш, як просто тому, що з війною, оскільки зараз, ну, найважливіші речі, які зараз роблять люди, да, це там військові, медики, дипломати, да, і я розумію, що я не належу до жодного з цих. Ти не права. Я скажу, чому ти не права. От дивися, ти звернула увагу, що ти коли питаєш, ну от я от, тощо, один одного питаю, якщо не бачить, там, скажімо, зараз, от у війні, потім, о, привіт, що ти, як ти? І всі, як всі. Да. Як всі. Маючи на увазі, що хто волонтерці, хто ще чомусь, тож ніхто на місці не сидить. От. Знову ж таки, феноменальна історія з українським народом, насправді. Це да. Це просто феноменальна історія. А ти кажеш, що ну, там лікарі, там дипломати, а всім решта. Феноменальна історія, які просто тракторами ганяють цих підарасів, вибач, розумієш? Такого підйому в українському народі я не знаю. Тобто я такого не очікував ніколи. Хай мені Бог простить, після 19 років я не думав, не мав надії на український, на український народ. Да. А тут виявляється, що все-таки які ми круті, насправді.
От я пишу, ну, ти знаєш, що якраз у мене це те той саме. Варіант, коли можна пишатися, бо раніше, знаєш, я пишаюсь, що ти чай українець. А той скаже, я пишаю, що я британець. Ну і що? Ну дві руки, дві ноги однакові. А зараз окремо можна сказати, ні, я таки пишаю, що я українець, бо ми такі, от такі. Да, але ж ну, ти розумієш, що цей момент, що ти то, що ми говорили, що відчуття, що ти робиш недостатньо, ну, і да, в принципі, крім відчуття, я точно знаю, що я роблю недостатньо. Ну, так. І я намагаюся зараз вийти на ті професійні задачі, які можу виконувати тільки я. Кожна своє місце має віддати, так. Тому що зрозуміло, що десь там, десь шукаються контакти з екіпу, десь там. Я все це допомагаю там друзям просто, ну, скажімо, не, ну, тобто я в якихось ланцюгах знаходжуся цього всього волонтерського. От ти дійсно цим паришся, ти знову починаєш оправдуватися, що типу, я теж от це. Я теж. Я не можеш не пальці, хто тобі не сумнівається. Слухай, дивися. Я в собі сумніваюсь, от що не є. Ну, я розумію, я тебе заспокоюю. І це болить. Я тебе прекрасно розумію. От ти в себе в Фейсбуці написала, що я навіть достійно свою цитату прочитаю. Місяць, як ми як з Мінервою, з своїм котиком, мистецькі бомжі чи просто бомжі. Їздимо з туром, в лапках не хочу виїжджати за кордон по містам і селам. А чому не хочеш від. Так от в мене питання. Ти відома в кіносвіті, тебе знають в Каннах, тебе знають на Берлінале, тебе знають на багатьох фестивалях. Ти призовий режисер. Абсолютно впевнений, що якби ти приїхала кордон і поїхала далі, ти б знайшла прихисток і в берлінській кінотусовці, і в будь-якій за кордоном. Ти не поїхала. Ну, дивися. Як ти взагалі зараз тут живеш? Так. Ну, от, да. Моментом я, от скільки, 3 тижні в нас жило. Спершу це от на Рівненщині, у нас прекрасний там був хостел, но у нас було 6 в кімнаті. Uh-huh. От зараз 3 дні. Хоч всі дівчата чи було це? Ні, були, ну, то просто люди були. Так, люди. І котики, і собачки. Люди, у нас в якийсь момент в цьому хостелі тварин було більше, ніж людей і дітей. Тож, до речі, просто свідчить, що люди спасають тварин. Не залишили. Я знаю, що я читала, що буває, є речі, яких що буває так, що залишили, але в більшості це теж феномен, до речі, це реальний феномен. Ну, українці своїх не кидають. Ну, і це, ну, це та правда. Яка... Я би не говорив цю фразу, бо у кацапів є така фраза. Знаєш, так, що... от я хотіла сказати, що у кацапів це, знаєш, це треба показувати, як лежать їх трупи, і написати, як вони своїх не кидають. А в нас показувати котиків, яких ти привезла. А у нас котиків, яких вивозять, їх таскають, вони як я. Ми, знаєш, кажу, ми в Мінервою в цьому в турі, не хочу їхати за кордон. Розумієш, тут ситуація є емоційний відповідь, ну, є емоційна частина цієї, ну, відповіді на це питання, є прагматична. Емоційно виглядає так, що я погано собі можу уявити, от як я, наприклад, виходжу в місто, в якому спокійно, гарно, красиво, нема ніяких сирен, нема ніяких бомбежок, і люди хоч і дуже переживають, і правда дуже піклуються, але ну, у них є своє буденне життя, і як їм здається, що воно у них мирне. Ну, мені здається, що це все ілюзії, але є ця ілюзія мирно. І от уявити, як поряд хтось буде спокійно попивати просека, да, і там розмовляти про якісь там плани на кіношечку там, чи ще щось, а я буду сидіти ну я не знаю, я таке, у мене відчуття, що я могла би на людей кидатися, чесно кажучи, тому із серії типу на це які п'ють просеку, типу ні о чому говорять, то що маєш. Ага. А я розумію, що це неправильно, але для мене було би. Ну, мені здається, що я би просто, ну, типу, не випий просека, дай на ЗСУ. Угу, угу. Я до цього не можу собі уявити, що навколо будуть просто люди, у яких все добре. Це не значить, що в українців не все добре. У нас все добре. У нас навпаки, що як ми з тобою говорили, у нас дійсно, тобто у нас страшно, але охуєнно. Так. Дуже страшно. То ти не поїхала чому? Це от емоційна складова раз, а друге, прагматично, якщо їхати, то треба чимось себе займати.
Знімати кіно так сходу, там якесь інше, не дотичне до українських тем, мені а ніхто не дасть, б це не так просто, і в це психологічно відволіктися від війни і від того, що я можу бути корисною в культурному аспекті, в культурному просторі, да, там збирати історії, там ну, щоб ну хоча б літописанням, да. І тут раптом перейти на яке, ну, на яку-небудь там контент створюючу роботу, яка просто там рекламу якусь чи тобто я для мене це було би складно. Це відчувати себе зрадницею якоюсь певною. Це перше. А ну і плюс оцей от момент, що це насправді не так то й просто, да? Тому що поки ти. Тобто ми біженці, да? Це не те, що нам там кажуть, о, ребята, біжіть до нас знімати кіно. Да? Це ребята, біжіть до нас, щоб вас не бомбили. Будь-які біженці гірка доля, при любих грошах. Є, та. Є такий момент. І якщо і їхати, да, то, ну, то з певними задачами. Їхати робити кіпіш, як поїхав в Татердах. Ну, наприклад, да. Ну, але, і вони заробляють кіпіш, із них вони, більше толку, якщо б вони да, були вони зробили, тут. Вони так. зробили, вони тут же створили якусь військову програму, да? Тобто я, наприклад, поки що там, ну, я намагаюся думати. Ти ж самі думати, доктор про... Захабраха, вони да. ж піднімають кіпіш по війні своїми силами. Да. Так. А піднімати кіпіш, наприклад, ну, тобто в моєму форматі, ну, писати, там мені тексти просять, але... Поки ти напишеш, поки ти кіно зніметься, да, навіть якщо ну, там, да, це великий процес, процес так. І більше того, що я все одно ти якби тут в полі проживаєш, розумієш, митець мусить Слухай, проживати. Це звучить цинічно, але справа митця бути зараз тут насправді. І проживати, що від, тому, як що це він відбувається. Мусить, а оце да. в цьому Бо це. Потім, да. ну, от, як ти напишеш там вірш, чи як ти напишеш ну, тут сирени, да? Це їх треба почути, щоб про це слово, написати. Да. А не... коли ти їх чуєш, та, да? та. І у мене, наприклад, що відбувається? У мене перших 30 секунд це панічний, типу, невеличкий паніка. Чому? Угу. Тому що мені треба швидко зібрати Мінерву. Угу. А вона чує сирени, і вона вже знає, що треба кудись іти. І вона угу. ховається де тільки можна. І оцей от момент, коли ти паралельно надягаєш тапки, куртку, і там цей, знаєш, цей ремішок у неї, він такий дурацький, поки ти її поки дістанеш, вона не хоче. І вже час, так. Да, а ти розумієш, що час іде, мало лі, да, там, типу, ну, і розумієш, так, що тут так. плюс ну, безпечніше, ніж в інших місцях, але ми ніде не в безпеці. Так, так. І ти от, і воно, а воно видирається, вона не хоче. Ти там, ну, і оці от 30 секунд, там, чи скільки, коли я не знаю, як змусити кота піти в бомбосховище, вони в мене от, ну, панічні. Ну, як панічні, в плані от, такий тремор іде. Я розумію, так. І от, знову ж таки, коли ти цього не відчув, ти. Або інших речей, да, тобто ти, тобі важче буде потім про це говорити. Ну, і навіть зараз, да, там, ну, наприклад, там вірші я можу швидше написати, ніж сценарій. Mm-hmm. Ну, слава Богу, там хоч щось я можу робити mm-hmm. миттєво. Ну, не факт, що вони там мають якусь цінність, але принаймні вони мають історичну якусь mm-hmm. І мені легше. Це сублімація. Да, принаймні, да, так. Да. А сценаріями там, наприклад, складніше, да? Там ти от треба думати, треба шукати, треба знайти цей ракурс. Ну, це ж ремесло і професія да. більш. І, але от ці думки, тобто я шукаю для того, щоб. Тому що розумію, що тут задача яка. Я сподіваюся, вже всі зрозуміли, що якщо ми не будемо займати наш культурний простір угу. і заповнювати його. Тобто, знаєш, тут є територія, от карта, да? От, mm-hmm. так само є культурний простір. Ти він може бути на території твоєї країни, може розширятися, ну, наприклад, там, да? Ну, от банально, суші і самураї, і ніндзі. Mm-hmm. Ну, от банально, да? Але mm-hmm. це одні з тих штучок, там, аніме, да? Там, mm-hmm. якими Японія розширяє. Тобто вона отакенька, ну, так, а її дофіга. Так, да? так. Те саме там піца, паста, макароні, да, типу гам. Ну, тобто через їжу, через культуру. Тобто це все культурні впливи. І у тебе може бути культурне тіло твоєї країни розміром твоєї країни, може бути ширше, коли тобі це вдається, і коли ну,
кількість переходить в якість митців різних галузей. І так само множим може бути манюсіньке. Але що тоді відбувається? Тоді інші заповнюють, починають говорити за тебе. І якісь рашисти починають за тебе знімати твого Гоголя, говорити придумувати ці байки про нацистів, коли справжні нацисти – це вони. І це вже очевидно всьому світові. У них абсолютно, вони дискримінують всі, вони нападають на українців. І створюють геноцид українського народу там, в Маріуполі, в Чернігові, в Харкові, в Херсоні. Вони це роблять за ознакою національності. Ми українці, і ми не хочемо їх зустрічати квітами. Значить, нас надо що убити. Це вже раз, це ознака національності. Більше того, вони мілітаризовані. У них, очевидно, це все, працює пропаганда, всі заклики, ідеологія фашизму у них існує. Ти зарікаєш, що, сказав таку фразу, що замість нас, допустимо, про Гоголя зроблять щось рашисти. Так вони вже зробили. Це? Слухай, вже зробили. Ти відчуваєш поріг, взагалі було до війни і війна? От ти тільки що сказав, я не пам'ятаю, коли це було. Для мене так само, це як війни, настільки мало що пам'ятаю, що було до війни якісь будь-які емоції. Було до війни і війна. Да. Це настільки зараз повністю заполонило. Ти думаєш, що після перемоги взагалі в російській культурі буде місце десь у світі? Я глибоко сумніваюся. З усіми їхніми Толстими, Достоєвськими і Пушкіними разом в купі, які насправді такі самі були рашисти, як і зараз. Да. Більше того, що знаєш, що я подумала недавно про Достоєвського, якого я свого часу дуже любила. Але я любила тільки один роман «Брати Карамазови». А потім я почала, «Беси» – це якась така публіція, він своїх статей туди накидав. Коротше, це таке для мене не дуже цікаве чтиво. «Ідіоти», «Преступлення і наказання» – це зрозуміла, що це узаконення несправедливості. Тобто він стверджує, що несправедливість подолати не можна. І так буде завжди. В Росії закон – це несправедливість. Це закон. Більше того, я колись… Тому треба миритися з несправедливістю, що мається на увазі. Я читала його перший роман, не знаю, для якого ляду. Це давно вже було. Називається то ли «Бєдні люди», то ли «Кіти» там. Коротше, «Бєдні люди» називалося. Є у нього «Бєдні люди». Це був перший його роман, якщо я не помиляюся. І там просто ниття. Два мужик і баба, і ниття, яких всі туркають, б'ють. І знаєш, я зараз так подивилася і думала точно, це Достоєвський писав про людей, які виходять на мітинги російські, які намагаються щось говорити, і всі туркають, б'ють, і вокруг, і що? І знову ж таки, вихід з цього немає. Закон є несправедливість. Такий трупний запах від цього всього насправді. Немає ніякої перемоги, немає ніякого хоча б, і у Толстого купа узаконеного насилля. Просто насилля. І ти читаєш і такий, б'ють, значить, любить. А ти кажеш, що це в 2004 році почалося? В 12-му, ну так. Чи в 12-му? А ти кажеш, в 12-му році це почалося? Це було завжди. Більше того, знаєш, що я недавно говорила з подругою, ми таки говоримо, кажу, ти ж розумієш, що коли фашизм постає, і коли нація якась вдруг починає придумувати собі, що вона там ущемлена, психологічно, якщо ти думаєш, що тебе обіжають, ти кажеш, ти намагаєшся накачатися, ти стаєш сильнішим, і от вони намагаються там, в такому випадку, а їм чомусь росіянам здалося після розпаду Радянського Союзу, що вони що до них якось Європа чи світ, знаєш, більш сучасний, ніж вони. Так і було. А вони чого-то рішили, що їх як-то обіжають, що до них якось... У Кацапі одне з базових питань, чому нас, русських, так не люблять? Так, да. Зараз це, до речі, риторичне запитання. Ну, зараз це абсолютно так. І от ми що подумали, і от коли ти починаєш, що ти робиш? Це ж класична схема, що якщо ти хочеш стати сильнішим, ти відразу думаєш, так, що робив мій дядушка, да? Мій дядушка, наприклад, 13 разів біг з Дахау. Наприклад, так. Упирався, не попускався. І мене так зразу, я так зразу стою такою великою, я така, я не просто Марися, я внучка, я ж дочь самурая, я внучка, діда, який 13 разів бігав з Дахау. І те саме, це ж діди воювали, те, що вони почали робити. Але фішка в чому, що як тільки вони відкочуються назад в історію, то в 15 столітті вони коли докочуються до, а хто там діди, прадіди, а потім вони там докочуються до такого, усміхненого, такого наглого українця, який сидить в істокі цієї Московії, і каже, друзі, приплили.
а ви та, ну, розумієш? І вони присвоюють Русі все, але коли ти, якщо їх відкатати реально, ну, типу, історично це зробити, то там просто в Істокі сидить такий українець, їсть пельмені, там, не вареники. Не пельмені, вареники. Їсть вареники і каже, ну, з ким, що? З ким ви їдете? Пацюк, типу, такий сидить пацюк. А там у фіналі сидить пацюк і дивиться на москалі. І дивиться на москалі. І вони такі, типу, йолки-палки, це ж, типу, український пацюк, треба щось робити, треба їх знищити. Тому що тоді, якщо нас не буде, то тоді вони, типу, умовно, тобто ми і територіально є наступниками Київської Русі. Ми не є Київська Русь, ні, звісно, та, ну, але це все було тут. І ми формувалися, ну, тобто, це процес. Ну, процес. А чого ж ми не є Київська Русь, якщо це відбувалося тут? Ну, в даний момент. А хто тоді Київська Русь, на секундочку? Ну, дивися, я мав на увазі, що ми не є, ми є її, якби, правонаступниками. Мені так здається. Тож мені це слово, це казахське слово, ладно, там вони якісь, блядь, це. Ну, окей, ладно. Ну, добре, ми Київська Русь, давайте просто. Так, так. Просто тут, знаєш, тут буде велика робота історично відвоювати собі місце, вкрадене в нас історичне достоїнство і історичну пам'ять. Її треба буде відвоювати. Я думаю, що це вже сталося. Я думаю, що Росії не буде. Я зараз, знаєш, це як кажуть там ці норми BBC, що журналіст має бути відсторонений, мати три говорити не свою думку, але я нас зараз з тобою інтерв'ю, ми розмовляємо з тобою. Тому моя думка така, менше з тим. Давай тепер поговоримо не про казапів, щоб вони запалися ніколи, як казала моя мама, щоб вони здихали і не померли, щоб вони були в цьому сумеречному стані і не вмер, і не живе. От. Та мені здається, що вони і так і не вмерли, ну, і не це, живуть. До речі, це про них так історія є. Є. Так, да, я думаю, що це тільки зараз. Ти, в принципі, журналіст, ти письменник, ти театрознавець, тобто ти людина тексту. Угу. І раптом ти стала режисером, режисеркою. Я буду забуватися, тебе не буду напружити, якщо буде казати режисер. Це не буде в цьому сексизму. Слухай, чесно кажучи, я більше. Якщо буду казати режисер, ти поправлю, щоб я тебе назвав режисерицею. Давай, як тобі зручніше. Я тобі скажу так, що фемінітиви в перспективі це необхідна річ. Чому? Скажи, до речі, звідки не взявся, чому? Поясни мені, я не можу розуміти. Це якийсь феміністський загон чи що? Для чого вони? Ну, ти знаєш, коли, наприклад, я тобі сказала, що я боюсь насилля, да? Ну. От, це якраз оцей момент, коли в будь-якому випадку, будучи жінкою, ти фізично, ну, фізично то є нюанси. І так. Історія протягом історичного типу моменту жінки мали б дофіга обмежень. Марис, да. Я тебе переб'ю на секунду. Да. Дивися, дуже просто насправді. Перестаньте вийобуватися. Вас тут гнобить в цьому житті жінок, скажімо. Ти відчуваєш, що тебе погноблять, тому що ти жінка? Трошечки бувало. Ну, трошечки, але, тому що да, влюдки є скрізь, але розумієш? Я себе, дивись, це так, жінки стерви, такі дивись, мужики дебіли. Я ну. з тобою згодна, але дивися, зараз я говорю не про якісь там агресивні дії і тому подібне. Я говорю про. Ми з тобою заговорили тільки про фемінітиви. Ну, так, так. Просто знову ж таки поділ на професії, оскільки це одна із основних типу штук, да, це визнання того, що я можу робити режисерську роботу так само добре, як і чоловік. Сумнів ніяких немає. Тому, умовно кажучи, в перспективі, коли в професійному, от мене якраз цікавить, мене не цікавить, тобто в житті чоловік – це чоловік, жінка – це жінка, є свої особливості, я не так, беру. Звичайно, так. Є різні там середні варіанти, і знову ж таки, це в вільному світі, це абсолютно вільна, і це можливо, і роби, що хочеш з собою. Це, ну, мені здається, якраз це теж прекрасно, що хочеш з собою, та роби. Іншим не заважає. Тобі це не заважає, да, право кожного, так. От, але, типу, в професійному для мене якраз завжди цей професійний аспект, просто закріплення професії. Ти відчувала у кіносвіті зараз, у цій професії? Ти знаєш, я така... Якщо не брати увагу кретинів, а на загал. Ні, я не відчувала, але я тобі скажу так, що я... ти знаєш... Може воно, ну, у мене просто таке якесь і виховання, тобто мама мене виганяла з кухні,
А тато показував по дорозі додому, ну, тоді ще на Троєщині, коли я була маленькою, там років 8-9, можна було зірки нормально там трошечки так розгледіти. Ну, ще коли, ну, тобто. І він мені показав, каже: "От дивись, бачиш, щось дрижить". Я кажу: "Бачу". Він каже: "Це типу здвоєні зірки". Ну, може, біс його, ну, може, не здвоєні то були зірки. Ну, от, він мені розказував про блакитних там цих гігантів, червоних карликів, чорні діри. Ну, коротше, а твій батько має відношення до астрономії? Він інженер і фізик, і це його якби фізик. Да, і це його ну, я не знаю, наскільки про, ну, це його професія, він це знає. Да, окей, ну, там. Астрофізика не його професія, але типу, да. І, звісно, весь цей, я дуже поведена на космосі. Я от книжку «Астрономію», де 9 клас, прочитав в 6 класі. Я реально, от чесне слово, я підручник мається на увазі для 9 класу, я прочитав в 6 класі. Тож я розумію, про що ти кажеш. Це така, ну, це там, в тому періоді це було щось, знаєш, на рівні з магією і бажанням пізнавати. Тому що людина весь час, ну, в нормі, вона розширює, ну, її цікавість, є цікавість. Розширює свідомість. Да, так, свідомість свої, ну, пізнання, да, хоча це ж велике страждання, чим більше ми пізнаємо, тим більше ми, ну, тим ти просто, ти, це всі знають, що чим більше я знаю, тим менше я знаю, тим більше я не знаю. Але коли ти на собі прям відчуваєш у цей момент, коли ти уже, ну, є така ейфорія, коли ти щось зробив, досягнув, і ти такий, я класненький, ну, да, я супер. Щось. А потім ти такий раз, і в якийсь момент розумієш, блін, і що оце треба, і оце треба, і оце треба, і ти дізнаєшся, і потім відкриваєш, що там ще міріади всього. Це стосується. Ще є можливість ще раз себе назвати, да, як класненький десь, да, по дорозі. Але ти ще просто в якийсь момент, якщо тобі відкривається масштаб, то ти класненьким більше ніколи не будеш. А ким ти будеш? Ну, ти не можеш стати класненьким. Ти пожалка нічного ж не вийшлиш? Ні, не так. Просто тут треба зробити потім такий якби відкат. Була оце прекрасне відео, коли з вояджерів були фотографії Землі, да, типу з Нептуна, да, і от коли оце віддаляються від Землі, це масштабування. І ти такий дивишся на це все, і от ти ж розумієш, що, ну, більше того, це дуже красива типу річ, що ми пил, зірковий пил, все, ну, елементарні частини. Ну, так, ми всі, да, ну, окей, це так. Зірковий там. Тебе може бути тут якийсь кусок одного, там світила кусок. Ну, тобто це така, то вже романтизована штука, але от коли ти це якось відчуваєш, хоча б навіть, ну, відчути глобально не вийде ніколи. Ми люди, у нас нема тих сенсорів, у нас 5 відчуттів, більше нема рецепторів. І коли ти відчуваєш хоча б на трошки, там, відсотків на 10, наскільки всього багато, і що ти його ніколи не впізнаєш, то ти отим класненьким, тобто ти такий раз і ти не занижуєшся, ти якби... Ну, от я про незаниження кажу, питаю, ти, то... Тут треба не піти, типу, а, якщо я не такий, якщо я не все, знаєш, це ж психопатія, це психологічна проблема, якщо ти, усвідомивши собі хоча б галактику, хоча б, усвідомивши собі, де там місяць, хоча б галактику, це круто сказано, але якщо ти це, і такий, типу, я не такий, я не такий класненький, як на рівні галактики, ні, то це болезнь. Ну, да. А проблема в тому, що ти просто, коли потім відкочуєшся назад на свій рівень, ну, рівень сприйняття маю на увазі, тут відбувається момент адекватності. Тобто, що ти не класть, у тебе не буде оцього проблеми, зникає проблема хворобливого его. ЧСВ, так званого. Так, да, оце, ЧСВ, так, да, оце. Да, вона так раз. І, ну, але це не назавжди, цю процедуру треба періодично пророблювати. Воно попускає, да, так, так. І тебе так попускає. Звісно, якщо, опять-таки, якщо ти бігаєш між от этой, ну, це маніакальні стани, між я охеренний і я говно, то треба лічитися. Ну, тобто є психологи, це все лікується, можна, ну, тобто, якщо хочеться. Якщо ні, ну, то, пожалуйста. Але є ж простіша штука. Є простіша штука, що, в принципі, я можу стати Богом. Для цього просто треба старатися. А я? Я зараз далеко, ні, взагалі ніяк не Бог. І в цей момент, коли я є класненький, о,
Слухай, я класник, і значить якось іду по тій дорозі, де я буду ще класник, поки не буду суперкласник, поки не стану Богом нарешті. Тобто, я думаю, це нормальна мотивація в тому, що коли ти в той момент, коли відчуєш, що ти класник, якщо ти щось зробила дуже круте, і ти по своїх найвищих мірках, бо насправді твої власні мірки найвищі, бо ти знаєш, да. Що ти мала, ніхто не може не замітити, да? І ти знаєш, да, я зробила, але ти знаєш, що можна ж ще круче, ти знаєш, бо не може бути. Да, ну. Але от питання, що ми маємо тоді на увазі під кінечною ціллю стати Богом? Кінечна ціль стати Богом, бо ми є частинки Бога, умовно, коротше, Бог? То, що ми називаємо Богом. Ну, за великим рахунком... Нормально, ми дійшли до теми про Бога, це вже та-та-та-та. Але за великим рахунком, подивися, будь-яка людина мистецтва і свихнувшийся політик дуже схожі. Це є ще таке прекрасне, по-моєму, дослідження Фрейда про Достоєвського і Гітлера. Есе, по-моєму, якщо я не помиляюся. От. А є люди, яким з різних причин, їх багато, в якийсь момент хочеться стати Богом. А це момент творення. Ну, розумієш, ти в прямому сенсі бути Богом – це кроїти реальність. Ну, це шлях до того, що Деміург, створення. Я про шлях, так. Але якщо ти створюєш, якщо ти хочеш кроїти, ну, якщо ти починаєш перекроювати цю реальність, да, фізично, не метафізично, там тексти, фільми. Коли ти починаєш кроїти цю реальність, зазвичай це може відбуватися злочинним методом, і суспільство тобі протистоїть. Або навіть якщо ти задумав так робити, ти розумієш, що ти можеш сісти в тюрму, ти можеш те, ти можеш все. І в результаті у тебе процес оцього створення, якась жага бути, ну от я в кінечній формі Богом, вона тебе приводить до сублімації, коли ти не, ну ти розумієш, що в тюрму я не хочу, лучше я стішок напишу про те, як там я перекрила реальність. Ну, я розумію, що і ти методом сублімації оцю надлишкову енергію, яка із тебе пре, ти сублімуєш в кераміку, в статуеточку, в картину, в кіно, в що завгодно, в сценарій, в вірші. Ну, так, да. Так. Ну, власне, так. Ну. Але не всім так щастить, якщо, ну, з... Не всім. От тим, кому щастить, не можна пройобувати, розумієш? Да. От чому суть. Просто тим, кому не щастить, сублімаційно, знайти цей спосіб створювати паралельні ці реальності, які, ну, на даний момент, вроді, нікому не шкодять. Але всі істерії і плани тиранів якраз призводили до того, що, ну, тобто людина виводить оце бажання бути Богом, вона може його не артикулювати так, це просто стан, ти хочеш творити, ти хочеш щось створити. Ти хочеш, от тобі це не подобається, от мені така реальність не подобається, я її придумую іншу. І от вона в мене тут написана, а тут мені трошки не подобається. Але якщо я йду і починаю палити чужі міста, розбивати чужі, то... Є від цього дуже, от ми ж говоримо, в принципі, зараз про як, створення, да? Насправді. Неважливо, чи це буде негативно. Є від дуже, дуже від цього великий ліфт, коли ти, не ліфт, а лік. Коли ти не будеш палити міста або не возомніш себе там, це самоіронія. Оце те, що спасає, і те, що ти зробив, але ти знаєш, я крутий, але слухай, ну ти крутий, але чек, подивися на себе, як на себе це. Але самоіронія – це не порятунок, це індикатор. Самоіронія, не, ти ж розумієш, вона в тебе або є, або нема. Або на якомусь етапі ти можеш її втратити і визивніть себе просто геніальним. Що можна визивніть себе геніальним художником. Можеш втратити. І кидатися потім на людей, плювати їм в лице і казати. Тому дорога стати Богом – це втрати самоіронію. А я взагалі вважаю, що людям треба залишити, знаєш, це кесарю кесарю, Боже Богу, Богу Боже. Ми люди, і у нас є мінуси, які нам не подобаються. Але ми чомусь забуваємо про ті можливості, які ми можемо, на яких ми можемо концентруватися.
з часом, коли ми там придумаємо, там, як збільшити пам'ять в мозку, там, при колбасі третю руку, там, захринячить собі якийсь там карту в глаз, да, там, або якесь там полетіти, освоїти Марс. Тобто, це будуть апгрейди, якщо ми, ну, якщо ми там, як людство зараз виживемо всі, взагалі не доведемо до катастрофи, то надбання уже цивілізації сьогодні, вони в принципі ведуть до, тобто, до того, щоб покращувати можливість збільшувати людські можливості. У нас є 5 рецепторів, да? І, наприклад, чорну зірку ми не можемо побачити. Ми, ну, тобто, ми не можемо побачити темну матерію, нічого. Тобто, у нас немає, вона, ми її вираховуємо математично, що там щось є. Але у нас нема фізично ніяких. Ну, тобто, ми живемо в цьому в часопросторі. Да? Тобто, ми не можемо жити, наприклад, як в фільмі. Господи, Вільньова, це прибиття, да? Там, де вони живуть одночасно, да, всюди. Причому для мене досі є. Так, це фільм про те, що ти зараз кажеш, що ми не маємо всі, ми маємо всі можливості. Ми їх просто по дорозі відкриваємо. От і все. Можливо. У Вільньова ж там. Вони прилетіли і ті навчили плани, її, да. Які це вже мали, але були то таким самим, як ми. Тобто, да. Це просто йде розмова про можливості відкривати. Що зробили? Що зробили інопланетяни з тим, що вони, що, ну, от вони ж вміли цю, ну, мову, no, і вони існували завдяки неї, існували в часопросторі одночасно. Так. І вони знали, що вони загинуть. Так. І що вони зробили? Вони прилетіли на землю, тобто вони якось побачили варіант, що вони можуть таким чином врятувати себе. Вони себе врятували. Ну, вони себе врятували. Ну, так, що так. Зробила героїня? Вона бачила, що помре там, що там вона, що дитина помре, чи, ну там, що у неї будуть. І вона змирилася з цим і вирішила просто пройти цей шлях. Вона не шукала способу уникнути цього. Тому що вона змирилася з поняттям «death is not the end». Не знаю. Тут, знаєш, я думаю, що і, ну, це питання, які можна, кожен для себе може якусь, тут можна і таку філософію розгорнути, але для мене це питання того, що ми деякі речі, деяких речей, я сподіваюся, ми навчимося, що у нас вийде якось так себе проапгрейдити, щоб, ну, я не знаю, там, якось, щоб ми могли витримувати там в космосі довгі подорожі, да, наприклад, ну, от такого плану. І я сподіваюся, що ми ніколи не, знаєш, не відкриємо. Ми вже відкрили один ящичок Пандори з ядерною зброєю. І по суті зараз ця фашистська упиряка всім погрожує, що от я вас зараз всіх, типу, і нас всіх, да? І в принципі є небезпека, що так і станеться. Це був один, але розумієш, є багато інших рівнів. І існування свідомості, да? Які, не дай Боже, ми їх відкриємо, це ж відразу йде поділ, хто перший схопив, да? Того й лапті. А ми не знаємо, хто буде схоплювати це перший. Тобто, хто буде володіти і тримати технології, і які. Тому я дуже хочу... Це все ерунда, я тобі скажу. Чому? Давай, кажи. Тому що нас прокляли, звісно, прокляли особливо мене. Сергій, редактор, за те, що ми з тобою заплатили такі речі. Але Бог з ним, це ще не служба Божа. Служба Божа буде в кінці. Були мета 0,1, як в комп'ютерній, розумієш? І моя думка, не може бути руху вперед. В самому понятті рух вперед не закладена кінечна катастрофа. Рух вперед, він завжди, він вічний, завжди, розумієш? І тому... ми можемо цього не статися. Якийсь надеться ідіот, що щось станеться і так далі. Ну, що зробить цей заряд на такому рівні. Ми ж існуємо зараз по інструкції древніх книжок. Я ж тобі розказував, да. Коли стояв, ти ж не буду повторятися про 4 коня апокаліпсиса, яке співпадає. Ну, реально співпадає, знаєш. І попробуй, не повірю в Біблію, то, що називається. Я, допустим, не воцерковна людина, але тепер от починаєш задумуватися. Але в таких книжках, як Біблія, да, які перші так. Проходили таке довге становлення і проходили, і, ну, як у них закріплюються архетипи. І оці, от, власне,
Всі, і от як казали, що під час Другої світової були прориви архетипів, і оця от знову ж таки і вихід на якусь метафізичну сторону, коли ананерби, оця, да, вони ж були поведені на цих, вони там і в Тібеті щось шукали, і Кап'ю священце, це ж була ціла. А Кап'ю священце, до речі, виявилося, що це Україна. Да? Не шукай. Як там, не шукай когось, коли, як це казав той же самий Пацюк, не шукай чорта, коли в тебе за спиною стоїть. Да. То. І виходить, що оця викид містичного її свідомості в часи, в принципі, там 20-21 століття, в принципі, це час домінації науки. Ну, каман. Тобто, да, є релігія, все є, але це, в принципі, ми всі згодні з тим, що є великий вибух і все нормально. Ну, і в такий час, коли йде прорив оцього містичної свідомості на високому рівні, я читала, що що Путін, що вони там, що у них шамани роблять обряди. Ну, типа є така теля, що він їздить туди десь, що там якісь, там якісь шамани впарять мозок і так далі. А якщо ми, знову ж таки, коли ти дивишся на всі ці цифри, які, коли починалась війна, час, ти таки, розумієш, вони або маркетологи, 100%. Або вони фанатики релігійні. Це як з гуцульськими мульфарами телега, така сама, знаєш, я тобі хочу сказати. Да? Тобто, так. А що, вони неправдиві? Так, що, хто? Мульфар. Ти бачила хоч одного мульфара? А ти ні? По телевізору? Ні, по телевізору не бачила. А де ти бачила мульфара? Я тільки чула. Ну, чула. Де? З телевізора, там, розказують, що там... Мульфари, так. Якщо мульфарі є, якщо вони є, то їх ніхто не бачив, вони нікого не показують. Давай почнемо з цього, мабуть, так. Згодно. Це, так що треба пустити з цього. Це нормальний туристичний прикол, з який просто з людей бабло качають і на здоров'я. Тобто, що але, але все одно, я повернусь до того, що прорив цього містичного, містичної свідомості, це, знаєш, це така, яка тобі починає говорити якась архаїка. А для того, щоб тобі заговорила архаїка, тебе включають архетипи. Ти починаєш працювати. Коли ми працюємо в більш-менш стабільному просторі, там історичному, у нас десь є архетипи, десь є там працюють стереотипи, десь все якби існує в якомусь балансі. Але коли нас починають включати архетипи, ми виходимо. От у нас є багатогранна реальність, в якій все сіре, всі відтінки існують. Але коли включаються архетипи, причому на такому, на рівні нації, не на рівні там, постає чітко оці основний архетип. Добра і зла, тіні і, умовно кажучи, самості. Тобто вони стають, те, що ми з тобою говорили, що боротьба переходить в базову фазу. Просто от у тебе зникають, причому я як драматург, я в житті, слухай, я тобі скажу чесно, так плювалась завжди на зоряні війни. Тому що, там є сітхи, є ці джедаї, ти такий, йолки. І вони от ці сітхи, джедаї, піу-віу-віу, і ти такий, а в чому, де якийсь, в чому смисл, да? Смисл в тому, що є якась сила, да? Тобто, умовно кажучи, це така, сучасна, він взяв схему архетипу і туди запхнув таку казкову історію. Таку, А зараз я сижу, розумію, я так якусь історію покручу, так історію, і вони всі впихають, а я завжди любила багатогранність. Я старалась так робити, щоб воно, що герой і хороший, і поганий, а потім хороший, а потім поганий. А тут ти просто бачиш, що воно працює на рівні, що воно працює, що це. Бувають моменти, коли є тільки добро і тільки зло, і воно повертається до якогось передвічного стану. Це те, що ми говорили, 0 і 1. Все насправді дуже просто. Всі нюанси – це затуманення дуже простого. Ч і Б. Зло – добро. Правильно – неправильно. Коли відбувають такі речі, відбуваються не дуже часто в історії, коли прориваються ці архетипи. Так, ми зараз у піковому цьому, абсолютно так. І більше того, що саме сигналом до того, що, не сигналом, а індикатором того, що це відбувається, є виплеск цієї містичної свідомості. Так, власне, так. Що мова йде? Що ми знаходимося в такому часі,
І ці, скажімо, то ж називають чотири коні це апокаліпсису і так далі. Це просто ну, форма, назви і так далі. Ми знаходимося саме в такому піковому часі. Це як Кузя покійний спів, що скоро-скоро побачимо Христа. І це ми не будемо назвати Христа то, що на іконі Ісус Христос, типу цей, а це базово про взагалі історію, до чого ми прийдемо. Зараз ми такі, в такому часі от, абсолютно відчуття таке знаходиться. Да, є. Тому що, от, я ж кажу, що, тому що такого до цього часу не було. Аналогів в цьому нема. Того, що зараз було часу. Ми взагалі, наша біда, що ми мислимо по аналогії, як правило. Опираємося, щоб опізнати реальність, ми опираємося на те, що було. Да, ну, так, так, оце ми не можемо по-другому, це, насправді. А це, я, треба... я, це, дивися, так у тебе мозок влаштований. Ми не можемо так, це зрозуміло. Це, як, це механізми еволюції. Ти, отримавши емпіричний досвід, тобто, умовно кажучи, в момент небезпеки у тебе працює набутий емпіричний досвід, плюс адреналін і дурка. Повір, то, що ти вигнав і ти вирвешся з цього. Так. Да. Але я до того, що цей емпіричний досвід, він завжди буде. І знову ж таки, подивися, як почало все бути схоже, от коли почалися там, ну, на початку, да, дуже були серйозні аналогії у мене з 18-м, 19, ну, 19-м mm-hmm. роком, да, і як потім... І знову ж таки, там була ця Антанта, і всі ті, і теж всі дуже переживали. Ти розумієш, що зараз зовсім не так? Зовсім не так, але висновки, ну, наприклад, ну, от зараз там, я не знаю, ми ведемо переговори з росіянами, так? Да. Я розумію, що ми маємо це робити, як мінімум, що, тому що ну, це теж варіант, ну, вирішити цей, ну, це, всі варіанти мають бути задіяні. Але не можна ніколи вірити в тому, про що ти домовився з расистами. Ну, тому є один тільки варіант, і все насправді. Я розумію, все, але, та, бути здоровим. Але ти розумієш, він, оцей варіант, про це який ти говориш, зрозуміло, він довгий. Це все зрозуміло, що треба, він довший, і щоб люди жили, зберегли життя, це все зрозуміло. Но на виході варіант один. Дивіться, ми вже затягнули по часу, я вже буду мені пред'являти. Так, ми закінчимо двома питаннями, дуже простими насправді. Ми гарно з тобою поговорили, ми ще з тобою поговорили не раз, так. Ти медійна людина, і зараз дуже важливий аспект війни, та й взагалі останні часи, от починаючи, коли народився термін «посправда» і так далі, що той світ уже давно замучений, скажімо, через те, що ми інформаційні епосі, то трудно, от, скажімо, знайти якісь опори або собі в голові щось скласти, тільки від тебе залежить. Як ти от сама медійниця, ти ж медійниця, споживаєш цю інформацію, кого читаєш, кого слухаєш, може для тебе якось вирафінувала правила інформаційної гігієни, скажімо. Ми колись з тобою ти казала, ну не сидіти ж, треба щось робити, не сидіти ж і зранку до вечора читати новини. Як ти для себе оце відділяєш? От? Дивись, засоби інформаційної гігієни для мене постали ще десь, я в Фейсбуку, наприклад, з 2009 року. І десь 5 років назад для мене стало абсолютно необхідно грамотно фільтрувати інформацію, яка до мене надходить. І знову ж таки, це було пов'язано з думками про думки чужої статті. Понимаєш там? Мнення на мнення на мнення на мнення. І ти такий, якби, і ти, оскільки я іноді теж маю свою думку, да, тобто, ну, я маю її там, де я, ну, тобто, я її озвучую, я маю її всюди, да, але озвучую тільки там, де мені здається, я маю уявлення про те, що говорю, хоча б уявлення. І я зрозуміла ще тоді для себе десь років 5 назад, що для мене дуже є стресовою ця тема з постійним споживанням інформації. Я почала якби трошечки ділити. І я знизила своє тобто я там, якщо раніше, раніше я читала все через
через соцмережі. Ну, тобто друзі постять же ж там розумію, статті, да. То, що називається свій інформаційна бурка, да, мої типу люди, з якими мені по дорозі. І я щось пощу, вони, і ми так перечитуємося і маємо, да. От зараз, то років 5, як я прийшла на те, щоб знову читати статті, знову читати там, наприклад, підписалися, купили собі там «Наше нове время», ну, в інтернет-форматі BBC, «Нью-Йорк Таймс» і щось іще, я не пам'ятаю, щось іще в мене було. З війну, ну, і мені цього вистачало для такого моніторингу невеликого і розуміння, що в якій точці я знаходжуся. Звісно, навіть в будь-якій ситуації будь-яка інформація все одно має мати приписку скептичну. Навіть якщо це 100%, я дуже хочу, щоб це сталося, і я оце дуже вірю, там перемога, все одно, знаєш, воно має бути скептично. Ну так, ну зараз війна пропаганда, крім того, з обох боків це зрозуміло. Тобто ти маєш, навіть якщо ти хочеш це вірити, навіть якщо ти, в принципі, маєш, що, ну, це схоже на правду, а це не схоже на правду. Або ти хотіла, щоб це було правдою і так далі. Так, все одно у тебе вся інформація сьогодні має йти з маленьким приписом скептично. Тільки, ну і далі йде, типу, рівень цього скептично. Щось, типу, вообще, типу, боже мій, яке кончене, да? Як оце, як ще з дурнів робить, боже, яке кончене. І ти такий, ну, просто заходиш поржати на цих, на ідіотів, расистів, як у них там все зривається, їхні голови. А є, типу, ну, інформація, яку ти теж її десь ділиш, десь не ділиш. І я собі, я спершу, от, почалась війна, і я ринулася знову за... Я так не стежила, да? Я підписалася на все, що тільки було можна, потім дещо відкинула, потім іще дещо відкинула, причому потім я стала шукати пропагандистську інформацію для того, щоб, ну, я не завжди маю на неї ресурс, але щоб дивитися, що відбувається за перебріком, да? Тобто градус там і там. Само собою, так. Просто що, чесно тобі скажу, морально сил на це дуже, ну, там, ну, максимально агресивна, типу. Мені коли придивляють, ти що, дивишся Соловйова? А я деколи дивлюся Соловйова, я кажу, слухайте, я ентомолог. Так. Я вивчаю життя інсектів, то що називається, от і все. Але, ну, насправді, якби ми вивчали, то я, чому я взагалі вважаю, що у нас має бути, якщо Росія не зникне, у нас має бути якийсь... Зникне, я тебе переб'ю, зникне. Раптом ні, на всякий випадок. Зникне, без має раптом. Бути інститут Росії, щоб вивчати цих ідіотів, їхню градус по палаті. Не понимає? Буде кого вивчати, я ще раз переб'ю. Дай Бог, так. Але от я дуже переживала, що ми цього, що раніше в нас цього не було, щоб вивчати, ну, понимаєш? Щоб, ну, ми не могли це собі дозволити, у нас суспільство не було таким консолідованим. Ти зараз знову говориш про аналогії, а поперед нас чекає те, що мене сугіло не можна скласти. Все, окей. Тому от я зараз читаю кількох, ну от я дивлюся, ой, забула, але кількох телеграм-каналах ребят, дивлюся цього ж Пастухова, ну теж в телеграмі, наших Уніан. Ну, Уніан, так, ділю на 10. І кілька ще, тось, ну, телеграмів, де, ну, і плюс там рашистські там історії, ну, і там Невзорова, да, там. І десь на перетині я розумію, що десь може щось є щось більш реальна історія, ну, якась, так. Да. Два останні питання, я кажу, що це одне мені дуже цікаво, це мені поход народилося. Можна дати п'ятірку своїх фільмів, які тебе так от лупнули в житті, що ти їх тепер назови, мені дуже цікаво. Шо, давай так. Щоб було 5. Мене просто вони ще, знаєш? Назови десятку, я не знаю, ну мені. Так, зараз. Це «Спогади про вбивство» Чханпон. Це оцей, який паразит. Таїланд чи хто? Ні, це корець, що паразит зняв. Тільки у нього, ну, паразити. Паразит я бачу, оцей не бачу. А оцей, це його, по-моєму, чи перший, чи другий фільм? Це перед паразитами. Це задалеко до паразитів. Це десь «Паразити» вже там після нього там третій чи п'ятий. «Спогади про вбивство» — це настільки красиве кіно. Воно просто зроблено в якійсь неймовірній синергії операторської роботи, режисури і мізансцени. Тобто все так, ну, і воно саме по собі, воно, от в ньому існує магія. От те, що ти називаєш, коли ти дивишся, ти такий, от, а як вони це зробили? Так, я не можу зрозуміти, як це зроблено, так. Да. Знаєш, та емерджентність, це оцей, вроді зробили оце, оце, оце,
А вийшла штука, яка, коротше, фільм має додаткову оцю секрет. Да, і він неймовірний, я його дуже люблю. А далі у мене дофігіще там фільмів фон Трієра, ну, мабуть, із таких це от «Меланхолія», мабуть, я би її так десь виділила, хоча я дуже майже все його люблю. І дом, який построїв Джек, і, ну, коротше, він чудесний. Так, це в мене зараз буде, можна одного російського режисера? Та що ж ні, ну. Буде «Хрустальов машину». Старшого Германа, да. Я за що «Хрустальову машину»? За от взагалі оцю фішку, яку в нього в всіх фільмах, оцей абсолютно документ, типу, але це сильно мистецтво, да. А не документ, да, маєш на увазі. Так, тому що, ну, це там оці кадри, ну, це ж в тебе вроді документ, але імітацію, яку трудно зробити, і він робить імітацію, яка є справжньою, типу, але це, так? Да, і в тебе камера рухається там, ну, буквально там довжелезні кадри, вона рухається, тут вилізли діти, там відкрився шкаф, там сидять ті спрятані дівчатки єврейки, там колбаса, там тут вибігає. Тобто це якесь таке скоморошество, при цьому складно підрядний внутрішній монтаж. Ну, це кіно, це режисура, да. Це і кіно. Більше, та, ну, і знову ж таки, «Хрустальову машину» доволі серйозне таке антисовєтське для мене. Тобто це цей страх, цей жах, який, тобто, що таке Радянський Союз, це для мене от «Хрустальову машину». Так, це вже три. Все, щоб нікого не забути, бо, знаєш, так, воно все ж потім вилітає, потім сидиш і такий. Шкодуєш, що ж його не забути. Так, да, да, тому що мене там, я собі записувала. Це у мене зараз буде мультик, унесені віднесені приводами Міядзакі. Але я скажу по секрету, що, ну, що по секрету, господи, я Міядзакі разів 15, а то й 20 придивилась кожен мультик. От просто кожен мультик. Я теж дивлюся всі його мультики. Я так люблю п'єс. Так, це у нас 4. Піаніно. Кемпіон. Кемпіон, да. Це ж перший фільм, з яким вона прозвучала. Да, да, вона отримала купу призів. Да. От, і мені він здає, ну, от, я, мені дуже сподобалась «Власть пса», но піаніно сильніше. Воно таке і зранене, і ніжне. Там такі, там прекрасні, там кожна мізансцена – це картина. Там якось так воно, і воно все перемішується. І ці, ну, я так розумію, це Нова Зеландія, ну, ці пейзажі океанські, да, і оці жінки от в цих пачках і в цій грязюці, да, і ці індії, ну, воно якесь абсолютно магічне. Я дуже люблю зараз фільм «Титан», який от був, це Клод, господи. Я знаю, про що ти кажеш, да. Що я не подивився, я собі відклав, що подивитися. Да, от він мене серйозно вразив. В ньому немає якоїсь відповіді, він для мене така якась така ілюстрація всіх тих тенденцій, які відбуваються, і якийсь такий, ну, і вихід. Якийсь абсолютно не, ну, фільм взагалі не про дівчинку, да? Але по суті, як на мене, це фільм метафора про те, чому у дівчинки бути хреново. Не як, а чому. Хоча фільм взагалі не про це. І оця майстерність зробити паралельний сюжет, ну, сюжет, який має свої, ну, взагалі, але при цьому говорити про інше. Ну, коротше, я от балдію від цього фільму. От. І зараз, якщо ще точно пригадаю, ну, слухай, у мене багато улюблених фільмів. Вже є 5, окей. Давай, да. Окей. Я тобі скажу, ну, просто на кінець цього, що якби, допустимо, мене спитали, що для мене повністю пояснює, що таке кіно, як мистецтво, це для мене кіно делікатес. Жене. Да. От це, типу, що таке от кіно, як мистецтво? Да. От, делікатеси. Це точно. Ну, вони... І останнє питання, яке я буду задавати всім, поки буде війна, з ким я буду робити йоди. Що ти будеш робити? Що ти будеш робити в перший день, найперше ти зробиш після перемоги? От. Всі кажуть, що нап'юсь. Да. Чого ж, прекрасно. Та. Ні. Да. Я думаю, що я зберу у себе вдома тусовку всіх моїх друзів, яких я не бачила. І є великі шанси, що до перемоги не побачу. Надію, всі вони будуть живі до того часу. Я вже місяць не бачу там своїх, ну, батьків.
Батьки в Києві залишилися. Да. Так. І я не знаю, коли я їх... Ну, коротше, я просто хочу всіх зібрати, а там уже хай що хочуть, хай напиваються, хай ні. Ну, я буду ходити з усіма обніматися. Тебе аж сльози на очах. Дякую тобі. Ми переможемо, ти сама це знаєш. Да. О, це була Марися Никитюк, режисер, письменник, журналіст. І врешті-врешті ви самі все бачили. Будьте здорові до наступного йоду. Дякуємо. Спасибо.